серпня проїзд у вінницьких маршрутках та електротранспорті подорожчає на 50 копійок. Переглянути існуючі тарифи міську владу просять і приватні перевізники, і керівництво транспортної компанії. Свою пропозицію обґрунтовують підвищенням цін на запчастини, паливо, електроенергію. У мерії погоджуються, нові тарифи навіть менші за економічно обґрунтовані. Втім, остаточне рішення за виконкомом. При затвердженні вартості на перевезення рахуватимуться і з профспілками, і антимонопольним комітетом. Головне, кажуть, аби вінничани з розумінням поставилися до цього. З доводами сторін знайомилась Слава Зарубінська. Все дорожає. Чому в транспорт не повинен дорожати? Люди теж повинні заробляти. І ТТУ, і маршрутчики. Це буде тяжело, це бремя все лежиться на людей, на їх фінансових можливостях, які не улучшаються. Ціни піднімаються. Відповідно, наш електротранспорт по місту потребує вдосконалення. Ті самі тролейбуси, трамваї, то я думаю, що воно є підставним. Замороження заробітних плат і пенсій, а не здорожчання проїзду в транспорті здебільшого турбує вінничан. Розуміється, і влада, і перевізники. Втім, зростання вартості всіх складових тарифу змушує транспортників наполягати на його перегляді. Ми вже робимо так, рахувати хоча б тримати на плаву, щоб ми могли давати нормальний, робити обслуження автомобіля, який-який небольшой мати собі заробіток, щоб тримати свої сім'ї. Маршрутники пропонують збільшити вартість проїзду на 50 копійок. Та навіть сума у 3 гривні не покриває їхніх витрат. Кажуть, ціни на паливо та запчастини зросли чи не вдвічі, як і вартість послуг станцій техобслуговування. Солідарні з перевізниками і керівництво Вінницької транспортної компанії. Ще 2 роки тому їм у Кабміні погодили тариф у 1.90 гривні, але у 2013-му вартість квитків підвищили лише до 1.5 гривні. На сьогоднішній день заробітна плата, мінімальна заробітна плата зросла на 11%, приблизно зросла запчастини на 25-35%, пальне зросло на 45%. І це дуже великі кошти, дуже великі витрати при перевезенні пасажирів. Але збільшення, саме головне для електротранспорту, збільшення ціни на електроенергію практично на 15%. Тож, вважають транспортники, проїзд у трамваях та тролейбусах має коштувати не менше 2 гривень, а у муніципальних автобусах – 2,5. Кажуть, це сприятиме розвитку транспортної системи міста та покращенню якості обслуговування. Так, як ми йдемо до Європи, то я думаю, що з підвищенням цін повинна зрости якість, тобто кондукторів, водіїв, культура, етикет. Я хотіла б чистоту, порядок і те, що було сказано, що виконання всіх правил безпеки движення. Постійно, як іде підвищення, не видно якогось сервісу, але я хочу сказати, дуже велика подяка, що з'явилися нові тролейбуси. Тобто це шикарні умови, бо я знаю, дуже багато приїжджають зараз в літній період людей з інших міст, то вони в захваті, навіть кияни, тобто в них немає таких тролейбусів і таких трамваїв. Для здешевлення проїзду в електротранспорті у мерії радять купувати проїзні квитки. І хоч їхня вартість зросте на 35%, все одно буде вигідно. При запровадженні транспортної реформи ціна проїзного була суттєво зменшена. І зараз у цей період, уже майже 2 роки, вінничани їздять по пільговій, можна сказати, такій зменшеній ціні проїзного квитка. Але все-таки це для громадян, які постійно користуються, і для сімей, які там мають в своєму складі 4-5 людей, які їздять щодня там на роботу, це вихід. Придбання проїзного квитка. У мерії запевняють, всі розрахунки по тарифах, які наразі надають перевізники, будуть ретельно вивчені. Далі їх узгодять з профспілками та антимонопольним комітетом. Лише після цього прийматимуть рішення. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».